Треба мати дійсно велике серце, широку, відкриту душу, щоб допомагати іншим, себто працювати у соціальній сфері. Сьогодні соціальні працівники краю не лише професіонали своєї справи, вони ще й дійсно талановиті люди, якими Хмельниччина може пишатися. Свою майстерність вони продемонстрували у вишивці, малюванні, співі і танцях. Та, за словами Олександра Цюзіка, голови Хмельницької обласної організації профспілок працівників соціальної сфери, без підтримки нічого б не було. Наш фестиваль проходить під патронатом Хмельницької обласної державної адміністрації, Хмельницької обласної телерадіокомпанії «Поділля-Центр». Основною державницькою політикою було, є і буде соціальна політика. І основна нашого фестивалю, основна мета – це розвиток аматорського мистецтва, щоб ми могли організовувати відпочинок наших людей. Хто вміє працювати, той вміє і відпочивати, каже Вадим Гаврішко, перший заступник голови облдержадміністрації. Посадовець привітав усіх, хто працює на ниві захисту гуманістичних ідей у нашій державі, щоденно забезпечуючи реалізацію соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. Опікування нужденних верств населення займаються талановиті та сердечні люди. Робота з інвалідами, сиротами, пенсіонерами вимагає особливого підходу. Потрібно мати терпіння, силу духу і велике серце, щоб не просто вислухати, підтримати і допомогти слабким та немічним, а надати їм впевненості у тому, що вони не самі, що про них дбає держава, громада, земляки. Хоч це і фестиваль аматорських колективів, але кожен із його учасників насамперед високий професіонал, кажуть організатори заходу. І додають, місія соціальних працівників у суспільстві – одна із найважливіших і найпочесніших. Кожен із вас є професором, професором у житті. Тому що віддавати свою душу, своє серце, свої тільки найкращі почуття і шукати в собі оці родзинки, ці паростки душевної радості – мені здається, потрібно таки бути професором. Обласні державні телерадіокомпанії всієї України в своїй діяльності націлюються саме на соціальну сферу, на відміну, на жаль, від більшості комерційних компаній. І ми робимо це з величезною радістю. Самі ж учасники дійства задоволені, що мають змогу приносити радість людям. Кажуть, до фестивалю готувалися давно, аби заграли усі струни душі їхніх слухачів. Проводимо концерти, в дом престарілих їздимо. Де нас запрошують? Ми обслуговуємо одиноко престарілих людей, але по возможності їдемо привітати з днем народження, з ювілеями до своїх бабусів, дідусів. Одні учасники фестивалю стали почесними лауреатами, інші отримали нагороду – статуетку Ніку, що символізує перемогу. Втім, кожен із них – переможець. Переможець над людською байдужістю.